Але влог – це просто купа класних людей, з якими ми познайомили за ці півроку. І мені так приємно, що крім усіх різних навичок і скілів, я отримала дуже класних друзів і товаришів. Дякую вам. І зараз побачите їхні привітання. Це був важкий 2020 рік. З Новим роком! Рятуйте своїх напарників міцно! Нехай у новому році вас переповнять тільки позитив і не забувайте мріяти! І нехай вас нічого не ламає у досягнення ваших майбутніх цілей! Щоб в новому році здійснювали все, що ви запланували, якщо це хороше, звісно! Бажаю всім здоров'я, здійснення всіх планів та цілей, ну а ми будемо надалі старатися розбудовувати наш парк, тож до зустрічі в новому році! Сподіваємось, у 2021 році разом із Алла Влог нам вдасться відвідати більшу кількість автомобільних перегонів. Від спортсменів веслувального клубу «Атаман». І щоб ми в новому році всі були здорові і накінець могли виступити вже на якихось змаганнях міжнародних. Футбольний клуб «Карпати» вітає вас всіх з Новим роком та різдвяними святами. Бажаю вам щастя, здоров'я та саме головне нових досягнень до перемоги. І бажаю, щоб цей рік був компенсацією за попередній і був повним насиленням і успіхом. Бажаю всім, хто ще не бачив цю передачу, передивитися всі випуски і, можливо, ви для себе знайдете спортивний клуб і долучитесь до нього у 2021 році. Нехай кожен з вас отримає найзаповітніше і так гаряче бажане, а у 2021 році дріфт, як завжди, чекатиме на вас. Бажаємо вам бути здоровими, спортивними та досягати нових висот. Ви займались карате, плавали на педарках, дрифтили, ночували в палатках і багато іншого. І все це разом з Алла Влог. У 21-му році бажаю вам побачити і відчути все на власні очі. Для глядачів Алла Влог з Новим роком! І від клубу «Зазір'я» успіхів, перемог і всього самого-самого кращого! Алла Влог 2021! Очікуємо!